Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо вас, шановні друзі. Транслюємо цю програму у прямому ефірі сьогодні, 6 серпня, на студійному годиннику, 12 година, 15 хвилин. Тема програми – дослідження по той бік пандемії. Шановні друзі, на сторінці Інституту розвитку регіональної преси у Фейсбуці провели онлайн-презентацію дослідження по той бік пандемії, які фейки і маніпуляції атакували українців. Керівниця цього дослідження та редакторка інформаційної кампанії «По той бік новин» пані Альона Романюк повідомила, що протягом останніх місяців отримали понад 1500 запитів із проханням перевірити інформацію, що стосується пандемії коронавірусу. Експерти спростували понад 300 фейкових та маніпулятивних тез. Це дослідження провели експерти Інституту розвитку регіональної преси за підтримки International Media Support в рамках інформаційної кампанії з медіаграмотності «По той бік новин». І у цій програмі ми більш докладніше поговоримо про те, про що свідчать результати цього дослідження, яким чином змінювалися прояви дезінформації від початку пандемії коронавірусу, які типи фейків і маніпуляцій найчастіше поширювали, чому розуміння цих тенденцій є інформаційним щепленням і яким чином громадяни можуть навчитися протистояти дезінформації та неправдивим новинам. До нашої студії сьогодні я запросила журналістку, редакторку газети «Маяк» і учасницю тренінгів з медіаграмотності, які для регіональних журналістів організовували експерти Українського кризового медіа-центру, пані Юлію Ткач. Вітаю, Юлія. Дякую, що ви завітали до нашої студії. Пані Юлія, чому, на вашу думку, важливо знайомити українців із результатами подібних досліджень? Ну, по-перше, це важливо для того, щоб люди розуміли, що ті новини, які поширюються у соцмережах і на сайтах, вони не завжди відповідають дійсності. І насправді інколи це має достатньо тяжкі наслідки, оскільки навіть в Європі були... Тому що навіть у Європі були навіть летальні випадки, коли люди, вірячи у різноманітні фейки про лікування якимись засобами чи препаратами, просто помирали від токсичного шоку. Це в першу чергу безпека людини. А по-друге, часто фейки вони розхитують у цілому ситуацію в країні, просто поширюють паніку, тому такі дослідження є важливими, і та кількість звернень, які надійшли до колег, свідчить про те, що у людей є потреба і є запит на подібні дослідження і на подібну роботу. Яким чином змінювалися прояви дезінформації? Чи ви це відслідковували? Це можна так відслідкувати. Наприклад, коли вже у світі була епідемія, але якісь випадки вони не фіксувалися в Україні. Тобто, здебільшого, поширювалися фейки щодо того, щодо походження вірусу, тобто, чи має він штучний характер, звідки він вийшов, чи там з лабораторії в Ухані, чи був розроблений якимись там американськими спецслужбами. Поширювалося багато фото та відео фейків, це якщо казати про види, наприклад, коли брали якісь там старі фотографії якихось лікарень, коли там просто, наприклад, десь в Італії фірма, яка виготовляє труни, просто перевозила свої труни, це брали і видавали за інформацію, як що люди просто помирають у великій кількості, що ці трунами їх вивозять. Коли вже тут почали фіксуватися
перші випадки, мабуть, з перших днів всі яскраво пам'ятають той приклад про вертоліт з хімікатами, який буде оприскувати вночі вулиці, закривайте вікна. У різноманітних там вайбер-групах та каналах поширювалися чутки щодо того, що дітей просто поліція буде на вулицях ловити і штрафувати батьків або навіть саджати. От там приводилися неіснуючі там статті там кримінального та адміністративного кодексу. І навіть зараз, і в той час вже з'явилися фейки, які стосуються щодо взагалі самого коронавірусу, тому щодо того, що він там не існує, що це все міф, що списують якісь інші хвороби, фіксують там летальні випадки, як коронавірус. І це навіть зараз активно поширюється, це постійно. І навіть якщо прослідкувати там миколаївський сегмент Фейсбуку, майже під кожною новиною, під кожним постом купа коментарів щодо того, що це все брехня, а журналісти не дуже хороші люди, і все таке інше. Тобто, можна побачити, що змінювалися. Зараз ми вже більш-менш звикли так до епідемії, до якихось карантинних обмежень. І сама оця інформаційна повістка, вона також змінюється. А можу підтвердити про поширення подібних повідомлень у батьківських чатах, у Вайбері. Наприклад, я в двох чатах входжу до складу цих двох чатів. Це один шкільний чат і другий чат, де ми отримуємо інформацію про спортивні тренування моєї дитини. І у двох цих чатах з'являлися повідомлення про те, що в Миколаєві відбудуться розприскування з вертольотів. Mm-hmm. І зараз ми можемо, пані Юлія, послухати телефонний коментар керівниці дослідження та редакторки інформаційної кампанії «По той бік новин» пані Альони Романюк. Вітаємо вас, пані Альоно. Доброго дня. Дякую, що ви приєдналися до цієї розмови. Попрошу вас розповісти про головні висновки цього дослідження. Дивіться, насправді ми в дослідженні проаналізували понад 1500 сумнівних матеріалів про коронавірус. Зокрема, написали і спростували понад 300 маніпулятивних або фейкових тез і розділили усі фейки і маніпуляції про коронавірус на 5 типів. По-перше, це конспірологічні фейки. Все, що стосується теорії змови про те, що коронавірус придумали там за різними версіями в Китаї, у Америці, в Канаді, ще де для того, щоб винищити пенсіонерів, винищити азіатів, винищити там ще когось. Це придумали для того, щоб вживлювати людям чіпи, контролювати їх через 5G і так далі. Тобто це все те, що стосується якогось таємної змови і якогось там таємного уряду. Власне, історії про те, що коронавірусу немає, це знову ж таки сюди все в конспірологію. Другий тип фейків і маніпуляцій – це матеріали, пов'язані із ліками. Тобто, мовляв, вчені знайшли новий препарат, який вилікує коронавірус за 48 годин. До речі, дуже було багато спекуляцій на початку карантину, коли намагалися приштовхнути українські виробники свої препарати як спосіб лікування і профілактики від коронавірусу. Зокрема, антимонопольний комітет, до речі, оштрафував два виробники препаратів Декасан і Протеклазіт на значні суми, там, по-моєму, 328 тисяч і понад 3 мільйони гривень за недобросовісну рекламу і введення в оману глядачів, читачів. Третій тип фейки пов'язаний із лікуванням. Це все, що стосується методів народної медицини, альтернативних методів лікування, там оберніться рушником і там або дихати парами горілки, або пити чай з імбирем, або тільки імбир їжте і так далі. До речі, коли запустили фейк про імбир, у деяких супермаркетах столиці ціна на нього сягнула понад 900 гривень за 1 кілограм. Четвертий тип фейків – це фейки, спрямовані проти України. Зокрема, йдеться про те, що, наприклад, якісь із країн скасували комунальні платежі, скасували виплати за кредитами, скасували, дали всім людям по 5 тисяч євро і так далі. Зазначу, це таких меседжів неправильно, їм допускали, неправдиво, немає нічого спільного з реальністю, але у соціальних мережах це розганяли, а що у нас? Крім того, була частина спрямована на
те, що українська влада там не діє і так далі. Хоча, звісно, там у багатьох із нас є незадоволення або питання до української влади. П'ятий тип фейків – це фейки, спрямовані на нагнітання паніки і фейки-жарти. До цього типу фейків належать ці всі вайберівські розсилки, мовляв, про вертольоти, які будуть дезінфікувати там розпискувати з 5-ї до 5-ї ранку і так далі. До речі, ось цей фейк, який став масовий про ці вертольоти, потім вирішили потролити деякі користувачі і запустили абсолютно абсурдний фейк про те, що НАСА буде опромінювати землю з космосу від коронавірусу, тому треба відключити всі гаджети. І ось цей фейк також став вірусом і теж зайшовся по соціальних мережах. Підсумку. Фейки порівняють про коронавірус, якщо порівнювати із початку їх виникнення, вони стали видозмінюватися, вдосконалюватися. Якщо спочатку це був один матеріал, один фейк, то зараз це може бути 5, 7, 10, 15 тест фейкових або маніпулятивних в одному матеріалі, і спростувати їх стає значно складніше. Фейки теж ускладнюються. Тобто спочатку вони були абсолютно прості, які там можна було спростувати за 5-10 хвилин. Зараз вже, скажімо так, це йде поєднання правди і брехні, і розібрати зерна від полови, це є достатньо складно. Крім того, з тим, що розвивається коронавірус, так він, власне, кількість інфікованих збільшується, так само збільшуються і фейки, і більше того, оскільки в Україні прогнозують другу хвилю коронавірусу, як фактчекерка можу сказати, що буде і друга хвиля фейків про коронавірус. От, тобто вони будуть так само в основних ось цих п'яти типах, будуть належати до ось цих основних п'яти типів дезінформації. Власне, треба просто критично сприймати інформацію, пам'ятати, що ліків і вакцин наразі немає. Лікування, яке застосовують медики, це симптоматичне, яке знімає виключно симптоми, тому що вірус може зараз нашкодити тільки організму людини, власне, імунітет. Тому треба не вестися на оці шахрайські схеми, на конспірологічні теорії, на те, що нагнітає паніку і викликає емоції. З такими повідомленнями треба бути дуже-дуже обережним. Дякуємо вам, пані Альоно. Шановні друзі, нагадаю, що ви слухали коментар пані Альони Романюк. Пані Альона є керівницею дослідження по той бік пандемії та редакторкою інформаційної кампанії по той бік новин. І пані Альона розповіла нам про головні висновки дослідження по той бік пандемії, яке провели експерти Інституту розвитку регіональної преси, і розповіла нам про те, які фейки і маніпуляції атакували українці, відколи почалася пандемія. А гості нашої студії сьогодні – журналістка Юлія Ткач, і ми говоримо, зокрема, про те, яким чином можуть люди навчитися протистояти неправдивій інформації в інформаційному просторі та дезінформації, яку поширюють в тому числі в регіональному медіапросторі. Пані Юлія, яким чином, на вашу думку, розуміння цих тенденцій, про які в тому числі розповіла нам пані Альона у своєму коментарі, можуть стати своєрідним інформаційним щепленням для людей? Розуміння того, яка зараз складається ситуація і з фейками, і з розповсюдженням недостовірної інформації, вона, по-перше, може вберегти життя, тому що, наприклад, от те, що згадувала я на початку, і те, що казала пані Альона про там використання якихось препаратів, про або навіть народні методи, є багато летальних випадків, є випадки, коли батьки
батьки поїли горілкою дітей, і діти, ну, труїлися, і п'ятирічний хлопчик навіть лишився зору. От є випадки, навіть коли Трамп, можна так сказати, рекламував один з препаратів, який на початку пандемії казали, що він там допомагає, казав, що він сам його вживає. От, а в результаті люди труїлися від, ну, від цього препарату. Хтось пив очисні засоби дезінфікуючі, тому що хтось казав про те, що, ну, якщо вони вбивають вірус, то чому б їх не прийняти, як то кажуть, всередину. От, по-друге, ті фейки, наприклад, які спрямовані проти України, я казала пані Альона, вони в цілому розхитують ситуацію. І навіть, ну, наприклад, вже на початок літа СБУ затримало, ну, майже 400 осіб, які поширювали фейки про коронавірус. В тому числі частина цих людей, вона працювала за завданням, які надходили з Росії. От, і всі ці дії, вони були спрямовані на розхитування ситуації і на паніку, на те, щоб посіяти паніку у суспільстві. От, по-друге, коли люди вірять у якісь фейки, там, наприклад, щодо неіснування там коронавірусу, або щодо того, що він не може там завдати серйозної шкоди, що це там як якась легка простуда чи щось подібне, це призводить до того, що ми бачимо зараз, тому що карантин послабили, в нас стрімко зросла кількість випадків. Миколаївська область, вчора МОЗ дало інформацію, що вона вже на першому місці за динамікою збільшення випадків коронавірусу. Сьогодні в нас новий антирекорд, вже понад 1300 випадків за добу в країні. І ми бачимо до того, що це просто, якщо на початку нам вдалося так стримати пандемію, казали, що в нас навіть не буде піку, тому що ми одразу вийшли на плато завдяки вчасно вжитим заходам, то тепер ми бачимо, що коли в наших сусідів і, ну, і в Європі кількість випадків зменшується, в нас вона зростає стрімко. А ми можемо зараз послухати телефонний коментар кандидатки історичних наук, моєї експертки, пані Ірени Марутян, яка також приєдналася до нашої розмови. Вітаємо вас, пані Ірено. Доброго дня. Пані Ірено, тож хочемо і вашу думку почути з приводу того, чому розуміння цих тенденцій, про які нам, зокрема, розповіла керівниця дослідження по той бік пандемії пані Альона Романюк, про які зараз говорить в нашій студії журналістка пані Юлія Ткач, яким чином розуміння цих тенденцій може стати своєрідним інформаційним щепленням для людей, на вашу думку? Доброго дня. Дивіться, от для мене які основні висновки, да, повинні бути від цього чудового, до речі, платформи, яка по той бік пандемії, я також слідкую дуже уважно і користуюсь як експерт, як викладач цим, розповідаючи про всі ці фейки, які за цей час з'явилися. Які основні висновки? Це дійсно, якщо казати про щеплення, да, такої інформаційної, пандемія повинна була нам показати для споживачів інформації, які медіа можна довіряти, наприклад, яким ні. Це такі от щеплення стосовно розуміння, якою інформацією ви користуєтесь. Тобто, яким джерелам ви довіряєте, яким ні. Фактично, медіа, вони показали своє обличчя, багато з них. Да? Ми можемо зрозуміти, які можуть нас інформувати, які нами маніпулюють, там, бо зумбують навіть. З іншого боку, це щеплення для медіа, тому що вони, такий висновок, дуже виклик для медіа був в тому, що вони зрозуміли, що їм потрібно конкурувати з блогерами, наприклад, да, за увагу аудиторії, з соціальними мережами, які навіть відбувають десь швидше по розповсюдженню інформації, ніж самі медіа. В чому загроза? Загроза в тому, що ця вся інфодемія, вона порушує, скажімо, роботу медиків, да? Вона дезінформує населення, вона впливає на владу, вона відвлікає тих, хто повинен приймати рішення. Це рішення повинно бути ефективне. Вона, звичайно, займається тим, що розповсюджує паніку.
І тут проблема між різниця між пандемією і інфодемією в тому, що в принципі пандемію можна побороти. Колись буде виникне вакцина, да, і більш-менш ми з цими поборемось. Але проблема з інфодемією в тому, що оцей емоційно-психічний стан, і коронавірус вже став частиною емоційно-психічного стану людини, він може залишитись на довгий час. Тобто, і це може впливати на поведінку людей. Тобто наслідки інфодемії можуть бути, скажімо так, більшими і шкідливішими, ніж наслідки пандемії, які, безумовно, людство поборить. І в чому тут головне? Для нас потрібна, як будь-яка пандемія, тобто є якісь закономірності, да, розвитки хвороби, протікання і її наслідків. Якщо ми зрозуміємо ці закономірності, нам легше буде боротися з цією пандемією, з інфодемією. І ну, тут може допомогти тільки колективний імунітет, такий інформаційний імунітет, який може допомогти вилікуватись. І формування такого імунітету, це вже складне завдання, але це завдання потрібно бути і у влади, і у населення, яке повинно само підвищувати рівень своєї критичного мислення. І та ж відповідальність на засобах масової інформації, відповідальність експертів, які повинні розуміти, що вони кажуть, і перевіряти навіть свою інформацію. Так звані ломи, лідери суспільної думки, також повинні бути відповідальними в цьому плані. Але я все ж таки маю надію, що ми зможемо це побороти, тим більше, що у нас може бути друга хвиля, третя, там, не дай Боже, і так далі. Тобто ми повинні зрозуміти оці закономірності і скористуватися ситуацією того, щоб потім не попадати, не ставати більше жертвами цієї інфодемії. Дякуємо вам, пані Рено. Шановні друзі, нагадаю, що ви слухали коментар кандидатки історичних наук, медіаекспертки пані Рени Марутян. І пані Рена поділилася з нами своїми думками щодо того, яким чином можна захистити інформаційний простір у період пандемії. Окрім того, що з'явилося чимало фейків на тематику пандемії коронавірусу нині ще передвиборчий період. І я хочу попросити вас, пані Юлія, розповісти про той досвід, з яким ви зіштовхнулися, коли в процесі вашої роботи, коли з'явилася псевдогазета «Маяк» або ж один із її випусків. Тобто в чому небезпека таких подібних проявів, на вашу думку? І яка нині ситуація? Тобто, чим закінчилася ця історія? Ну, ця історія поки що не закінчилася. Ми подали, поліція відмовилася відкривати справу. Ми подали заяву до суду, для того, щоб змусити поліцію відкрити все ж таки справу, кримінальне провадження. Поки що чекаємо, які будуть результати. Так. І, можливо, люди, які не знають про це, розкажіть, будь ласка, що відбулося. Вийшла така ситуація, що на початку літа з'явилася газета, вона була розповсюджена Миколаївським районом, яка мала назву таку саму, як у нас, і логотип. Ця газета складалася повністю з піару депутата обласної ради, його бізнесу та його депутатської діяльності. Газета розповсюджувалася декілька тижнів по різним сільським радам. Така ситуація. Скажімо, в нас восени чекають вибори в жовтні, тобто люди вже працюють, і замість того, щоб звертатися до, наприклад, газети з пропозицією там співпраці, працюють от такими методами. Ну, можливо, тому що не вся інформація, яка там є, вона достовірна. Якось так. Ну, і щодо цієї ситуації, ми завжди знаємо, що перед виборами в нас починається такий дуже активний період. З'являється багато таких випадків. Ми не перша газета, хто стикнувся з такою ситуацією. Наприклад, коли я розмовляла з медіа-юристом від Інституту масової інформації, тобто він казав, що ця ситуація розповсюджена. Головне не залишати це просто так, тому
тому що дуже складно довести замовника, коли немає вихідних даних. От. Ну, всі ми знаємо, скільки фейків з'являється перед виборами, які стосуються не тільки там кандидатів, так, якихось політичних діячів, а й в цілому і про ці ручки зі зникаючими чорнилами, там, і про подібні там, якісь там підробні бюлетені, урни з подвійним дном і все таке інше. Зважаючи те, що вибори будуть проходити в умовах пандемії, на мою думку, це буде дуже цікаво. Подивимося, що буде відбуватися, тому що, знову ж таки, як будуть працювати виборчі участки в рамках цих карантинних обмежень і яка буде з'являтися інформація перед цим, я думаю, що це буде дуже цікаво. Також ми можемо зараз послухати коментар пані Ірини Матвієшин. Пані Ірина – аналітикиня та журналістка громадської організації «Інтерньюз Україна» та «Ukraine World». Не зможе зараз у прямому ефірі пані Ірина приєднатися до нас, бо зв'язок не дозволяє, але ми можемо другий коментар послухати. Ми записали другий, так, тому що перший не встигаємо, бо час програми добігає кінця. І я запитала про те, пані Ірину, яким чином її діяльність, зокрема, та людей, які разом з нею працюють в рамках багатьох інформаційних проєктів, може сприяти тому, аби захистити інформаційний простір в умовах пандемії. Тож, слухаємо коментар пані Ірини. Ми також проводили під час карантину онлайн-тренінг, або ж відео-вебінар «Антибот», і також з допомогою наших іноземних експертів навчилися виявляти ботів у Твіттері, наприклад, і прослідкувати, як там поширюються ці проросійські меседжі, наприклад, щодо MH17, і як вони впливають взагалі на хід справи. Окрім цього, у нас ми оці дослідження також публікуємо у нас на Ukraine World. Окрім цього, у нас був проект, коли ми досліджували вплив проросійських меседжів і взагалі меседжів різних наративів у соцмережах на хід українських парламентських виборів. Це вже було давніше, але це був такий успішний проект, який дозволив побачити власне зв'язок між тим, що поширюють у соцмережах і в українському сегменті соцмереж, і як російська пропаганда проникає навіть в український сегмент, як вона формує взагалі якісь певні погляди, як вона впливає на українську політику, навіть так не завжди очевидно, але має в принципі, як сказати, силу чи вплив і може змінювати хід виборів. Це був спільний проект із компанією Singularex. Ми витягували дані із трьох соцмереж Facebook, Instagram та ВК. І, власне, аналізували лише українську аудиторію, яка там активна, але побачили, що проросійські меседжі, вони дуже активно поширюються, і з ними також важко боротися, і є чимало маніпуляцій та фейків, які, в принципі, допомагають проросійським силам процвітати в Україні, що зараз підтверджує наш антизахідний дайджест антизахідних наративів. Ця тенденція продовжується і до сьогодні. Ось. І крім цього, у нас є проекти, які стосуються більше цифрової безпеки, але також допомагають краще фільтрувати інформацію і дивитися, з яких джерел вона походить, що є, в принципі, головним критерієм медіаграмотності, і те, чим всі ми маємо займатися, завжди перевіряти перше джерело інформації, і не лише одне, а слідкувати взагалі всі зв'язки, з яких може походити ця інформація, що сьогодні дуже важливо. Шановні друзі, слухали ми коментар пані Ірини Матвієшин. Пані Ірина – аналітикиня та журналістка громадської організації «Інтерньюз Україна» та журналістка англомовного видання «Ukraine World». Пані Ірина нам розповіла про роботу в рамках того, аби захистити нині інформаційний простір. А гостя нашої студії сьогодні журналістка Юлія Ткач.
І ми говоримо у цій програмі про те, зокрема, про те, яким чином можна захистити регіональний медіапростір. І от щодо того, пані Юлія, що сказала пані Ірина, що особливо в передвиборчий період не просто протистояти неправдивим новинам, які в тому числі можуть вплинути на результати виборів, і в цьому найбільша небезпека. На вашу думку, яким чином можна цьому протистояти в регіональному медіапросторі? Наприклад, пані Альона Романюк, яка говорила нам коментар на початку програми, ось вона створила 2 роки тому у Фейсбуці сторінку «По той бік новин», яка нині є дуже популярною і, на мою думку, корисною для людей. Яким чином у Миколаївській області можна щось подібне? Чи є такі подібні проекти? Таких от регіональних суто проєктів немає, але все ж таки інколи, там, наприклад, там організації, які зазвичай моніторять виборчий процес, там Опора, там чи Рух Чесно, які мають регіональних представників, вони також займаються цією роботою, і публікують неправдиву інформацію. А також там, наприклад, є у Фейсбуці там сторінка Комітету виборців України у Миколаєві, і там також, коли з'являється якась там неправдива інформація щодо виборчого процесу, зазвичай туди скидують. Тобто люди кооперуються і так роблять. Але, наприклад, я не знаю, чи хтось там брав участь чи подавав заявки. Наприклад, той же Інтерньюз, він проводить грантові конкурси на подібну роботу для регіональних медіа, які також можуть отримати кошти за те, щоб за таку роботу там з пошуку та викриття фейків і маніпуляцій. Тому механізми є. Тут немає якогось там особливого секрету, тобто люди повинні в першу чергу спиратися на себе, спиратися на те, щоб перевіряти інформацію, довіряти, якщо це там стосується коронавірусу, наприклад, офіційним джерелам, бо той же МОЗ, він створив там безліч каналів інформації, це і Телеграм, там і Вайбер, і сайти, тобто можна де завгодно отримувати офіційну інформацію, те саме стосується і виборчого процесу, завжди перевіряти, не вірити на слово, і все буде добре. Дякую, пані Юліє. Журналістка, головна редакторка газети «Маяк», учасниця тренінгів із медіаграмотності, які організовували представники Українського кризового медіа-центру, пані Юлія Ткач, сьогодні була гостею нашої студії. У цій програмі ми говорили про результати дослідження «По той бік пандемії», говорили про те, які фейки атакували українців від початку пандемії, і говорили про те, яким чином можна захистити від неправдивої інформації. На цьому час програми добіг кінця. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».